Нікопольсько-Криворізьку операцію розпочато 30 січня 1944 року. В перший же день операції оборону ворога було зламано. 4-й гвардійський механізований корпус стрімко просувався у південному напрямку. Німецьке командування перекинуло 2 танкові дивізії проти головного угрупування 3-го Українського фронту. Проте контратаки гітлерівців не змогли зупинити наступ радянських військ. Останнім опорним пунктом противника на підступах до Кривого Рогу залишалася Велика Костромка. Войскам 3-го і 4-го фронтов, осуществлявшим криворусско-никопольскую операцию, противостояла 6-я немецкая армия. Она насчитывала 540 тысяч солдат и офицеров, около 2,5 тысяч орудий и минометов, более 300 танков и штурмовых орудий и около 700 самолетов. Справедливости ради нужно отметить, что советские войска имели численное превосходство над противником в живой силе, самолетах и артиллерии, но уступая в бронетехнике. Бої тривали майже місяць з перемінним успіхом. Особлива роль у звільненні села якраз належала 74-й гвардійській стрілецькій дивізії, якою командував Баканов, полковник Баканов, і який, до речі, був призначений командиром цієї дивізії 30 січня 1944 року. І це його було таке перше велике бойове хрещення в якості командира дивізії. Потім велику роль у звільненні села, особливо в перші дні боїв, це належало дивізії 57-ї гвардійської стрілецької дивізії, якою командував Шеменков, 47-ї гвардійської стрілецької дивізії, якою командував Бубрук. До речі, 47-ма гвардійська стрілецька дивізія, вона і перша війшла в наше село, але не змогла утриматися і відступила в сторону 1 травня. В боях за село брали участь 35-та стрілецька дивізія під керуванням Пузіна, 39-та гвардійська стрілецька дивізія Камаріна, який загинув при визволенні Великої Костромки. Своїх солдатів в землі села залишили 203-я стрілецька дивізія Зданевича, 243-я Склярова, 244-та стрілецька дивізія Афанасьєва та окремі підрозділи 79-ї, 266-ї, 27-ї, 236-ї та 66-ї стрілецьких дивізій. Німецькі дивізії, які знаходились на території села в лютому 1944 року, відносилися до армії месників. Це особлива така була армія німецька, де були солдати і офіцери особливої такої підготовки, і які були віддані нацизмові, які були віддані, Гітлерові, і вони були кинуті як особливі такі військові сили, тільки для того, щоб можна було утримати Нікополь. Бої були настільки страшними, що командуючий 74-ї гвардійської стрілецької дивізії Дмитро Євстігнєвич Баканов згадував оці бої, то порівнював бої за Костромку з боями за Сталінград. На даху одного будинку ховалися німецькі кулеметники, на даху сусіднього – радянські. Свинець покривав землю суцільним килимом. Всюди ховалися снайпери. Ворог понад усе мав захистити польовий німецький аеродром, який розташувався за селом. 12 лютого 1944 року там точилися досить такі складні бої. І лейтенант Лежава, уродженець Грузії, зайняв оборону і зайняв, коли оточили вже німецькі солдати і офіцери, в нього був тільки пістолет, більше нічого зброї в нього не було. Він відстрілювався скільки міг з цього пістолета, а потім вже коли вони оточили, то він вистрілив у ящики з мінами, звичайно, підірвав себе і німецьких солдатів. За це йому було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Це був далеко не єдиний випадок особистого героїзму наших солдатів. Велика Костромка 7 разів переходила з рук в руки. Село дуже велике за своєю територією, тому взяти його сходу не вдалося. В дворах селян окупанти замаскували гармати, самохідні установки, танки «Фердинанд». Щоб залякати місцеве населення, чинили звірства показово, на очах у селян. Проявив свою велику відвагу і танкіст Квітко,
танк якого був підбитий, і німецькі солдати витягли його живцем пораненого ще із цього танка, і потім на очах у мирних мешканців нашого села вони знущалися, поки його не замучили на смерть. Нарешті ворог відступив. Але після невеликого відпочинку знову отримав категоричний наказ йти на Велику Костромку. Радянські війська цього не чекали і вимушені були відступити. Але відступити не означає здатися. Зібравшись силами, вдарили знову. Коли німецькі війська залишили організовано наше село, тому що вони отримали наказ від свого командування, то була дуже така ясна сонячна погода. Дуже така хороша погода. І всі кажуть, мабуть, це було пов'язано з тим, що наше село все-таки було звільнене від німецько-фашистських загарбників. Особливо помниться мені, як ускочили два на конях, а ми із братом стоїмо на городі, не знаємо, що робити, куди йти. Ну, це ж понятно, як там німці, а там ті. А він підбіг до мене, а мені було 17 років, вже більше зросліша від брата було. А він мені й каже, не бійтеся. А я дивлюсь на його, та злякалася ж. А у формі вони стоять німецькі, тому що вони розвідчики ж подалися. А він мені, ми розвідчики, не бійтесь, ми свої, ви не вірите. І подає мені, показує мені от, коробку із сигарет, от, Казбек. А там отож Кремль. Ой, як я кричала на своїм голосом, що це ж наші, наші. А, і він мені, значить, і каже, що не бійтеся, вже вас не здадуть. Радянські війська не лише відбили всі контратаки, але й забезпечили можливість військам лівого крила 8 лютого 1944 року заволодіти Нікополем. Цій важливій в ході війни перемозі передувало кілька військових маневрів. Адже бої під Кривим Рогом дали можливість військам Південно-Західного фронту провести операцію по заняттю Дніпропетровська. Десанти з військового Вовніги і північніше 46-ї армії від Дніпропетровська дозволили в один день зайняти з боєм міста Дніпродзержинськ і Дніпропетровськ, про що було сказано і в повідомленнях радянського інформбюро, і відзначено артилерійськими салютами у Москві. Німці не залишали без бою жодну ділянку землі. Більше того, маючи можливість переходити контратаку, робили численні контратаки з метою відновити становище. Ось чому лінія фронту швидше вигиналась, німецької оборони вигиналася під ударами радянських військ, ніж була прорвана кардинальним чином. У середовищі радянських генералів відбулося обмін думками, достатньо, кажуть, гарячі, на предмет того, хто і де повинен прорвати цю оборону. В мемуарах радянських воєначальників, таких як Чуйков, Лілюшенко, приводяться дані їх перемовин із командуючим фронтом Маліновським, представником Ставки Верховного Командування маршалом Радянського Союзу Васильєвським і з товаришем Сталіним. Більше того, Сталін прямим текстом наказав генералу 3-ї Варійської армії Лілюшенко прорвати найшвидше оборони, щоб країна отримала марганець. А якщо товариш Лілюшенко не зробить цього, то настанеться без погон. Прямим текстом. Не менш жорстока суперечка була і в німецькому штабі Верховного командування. Німецькі генерали, зокрема Манштейн, переконував Гітлера в тому, що треба залишати оперативно невигідний Нікопольський плацдарм, тому що це веде до великих втрат, і неминуче він буде втрачений. На що Гітлер говорить? Господа генерали, ви від мене вимагаєте танків, ви вимагаєте гармат, ви вимагаєте від мене боєприпасів. Ви що, не розумієте, що все це робиться за рахунок Криворізької залізної руди Нікопольського марганця? Де я вам потім знайду озброєння? А міністр озброєнь Альберт Шпеєр чітко сказав, що якщо ми втратимо Кривий Ріг і Нікополь, то для нас війна продовжиться не більше року-півтора. Тому що основна маса сировини для німецької військової промисловості йде саме з Кривого Рога і Нікополя. Тому бої на Нікопольсько-Криворізькому напрямку мали не лише військове, а й колосальне економічне значення. Важливим залишався і міжнародний аспект для загальної картини Другої світової війни. Радянські генерали дійшли висновку, що прорив треба здійснювати саме на правому березі Дніпра. І ось був такий прийнятий план, за яким війська наносять цей удар.
705 тисяч солдат військовослужбовців, німців 540 тисяч. З'єднаємо це докупи. 1 240 000 чоловік. Це 10% всіх сил діючих армій Німеччини і їх союзників на радянсько-німецькому фронті. Такої концентрації військової сили мало де можна було знайти в цей період на такій невеличкій ділянці, як Кривий Ріг, Нікополь і Нікопольський плацдарм. Там вже відстань буквально 250 кілометрів по загальному обводу фронту. І ось було прийнято рішення про те, що 37-ма армія проводить наступ на Кривий Ріг, 6-та армія в напрямі Марганцю, і це повинно бути подано як саме генеральна атака, щоб німці використали свої оперативні резерви, дві танкові дивізії, саме на цей Криворізький напрям, в першу чергу. Спочатку німці повірили в маневр наших військ, і час було втрачено. Оборону на Лошкарівці прорвано. Хоча це був кривавий прорив, але він різко розширювався на південь. Нікополь і Марганець Нікопольський теж втрачений для Німеччини. Зрозумів і сам Гітлер. І він віддав директиву про евакуацію німецьких військ із Нікопольського плацдарма і взагалі з Нікопольського Марганцевого басейна. Надія залишалася тільки одне – зупинити радянські війська під Кривим Рогом. Хоча б не тому, що Німеччина зможе експлуатувати Криворізьку залізну руду. Цього не вийде. Дуже близько лінія фронту. То хоча б максимально затримати радянські війська на річці Інгульці і мати перед цьому Криворізький передмостний, як кажуть, плацдарм. Криворізький плацдарм на східному березі Інгульця. Ворог почав відступати. Техніку, яку німці не могли вивезти, кидали. Вони тікали, супроводжувані радянською авіацією. Тікали, але відбивалися як могли. Кілька десятків наших екіпажів героїчно загинули на переправах. В агонії фашисти готували вогневі пастки. Німецьке командування розуміло, що поразка не за горами, що рішучий наступ може розбити гітлерівців вщент. Було вирішено провести незвичну широкомасштабну операцію по всій області. Стали виганяти місцеве населення, збивати в так звані етапи, формувати етапи. Кого вони зганяли в ці етапи? Вони зганяли в ці етапи працездатне населення, чоловіків і жінок. Но перш за все чоловіків. Мета – вигнати цих людей і використати як робочу силу, щоб вони там, в тилах, або працювали, або готували окопи, різноманітні саперні роботи і таке, таке інше. Но головне – не дати ресурсу живої сили радянської армії, яка прийде і цих людей мобілізує. З Кривого Рога, за моїми даними, неповними даними, це гарантія, таких етапів було зроблено 5 чи 6. В цих етапах вони виганяли по 500-600 чоловік і полями пішки гнали людей. Інша справа, що німці не змогли виконати це завдання так, як вони планували. Чому? Тому що, принаймні, я зустрічався з людьми, які казали, що їх охороняли взагалі поганенько. Охороняли поліцаї, які почали боятися і розуміли, що скоро прийдуть наші, закривали очі. І принагідно, каже, багато хто розбігалися. У другій половині лютого 1944 року перед військами 3-го Українського фронту було поставлено завдання повернути країні найбагатший залізорудний басейн – Криворіжжя. Перед наступом серед особового складу, командуванням, партійними та комсомольськими організаціями було проведено велику роботу. До солдат та командирів з патріотичними закликами зверталася військова рада. Другий етап визволення Кривого Рога і головний починається у лютому в умовах неймовірної багнюки. Неймовірної багнюки. Маршал Чуйков у своїх записках пише, що він з Апостолово їхав з водієм і з охороною, їхав у напрямку Великої Софіївки. То машини зробили такі колії, що їхній Віліс не мог пройти. І коли раптом з німецьких дивізій помітили, що ескорт маршала Чуйкова у багнюці потонув, загруз, почався артилерійський обстріл. То Чуйков пише,
що ми залягли у ці колії, вони були як окопи. Навіть мої папахи не було видно, такі глибокі колії були. 10 лютого ударна група фронту вийшла до річки Інгулець, порушила оперативну оборону противника, чим створила умови для успішного наступу на Кривий Ріг. Все відбувалося в надзвичайно складних погодних умовах. Місто з прилеглими до нього рудниками німецьким командуванням було підготовлено до тривалої оборони. Подолання цієї перешкоди вимагало від особового складу радянської армії справжнього героїзму, великих моральних та фізичних зусиль. 17 лютого о 10-й годині після артпідготовки війська 37-ї та 46-ї армій перейшли в наступ. Головні сили по визволенні Криворога пішли не з півночі, ну скажімо, не з Роковатої, Крес і Артьом, а в обход з Долгинцево, з південного сходу. І це створювало для німців теж небезпеку. Чи їх відріжуть, чи тікати. І коли визволяли вже особливо соцмісто, Долгинцево, а Долгинцево треба було взяти, це вузловий залізничний центр. Це ми живемо і не дуже розуміємо того, що насправді Долгинцево – це неймовірно важливий залізничний вузол. Сюди сходяться. З Києва через П'ятихатки, з Криворога через Верховцеву на Дніпро, звідси на Запоріжжя, на Крим і далі пішло. Це вузол дуже важливий. Тому нашим військам дуже важливо було визволити цей регіон. І вони визволили його в першу чергу. Місцеві жителі намагалися, як могли, допомогти нашим військам. Німці в агонії знищували все на своєму шляху і, в першу чергу, залізничні колії. Криворіжці масово виходили на їх відновлення. Загалом тільки в лютому на відновленні колій народ відпрацював більше 12,5 тисяч чоловікоднів, що було відзначено чисельними подяками командування. Оскільки через погодні умови техніка не могла пересуватися, криворожани, в основному жінки, буквально на власних плечах несли боєприпаси від залізниці. У власних домівках організовували медпункти, здавали кров, на їх же плечі лягало і поховання загиблих. Визволення Кривого Рогу відзначилося багатьма героїчними вчинками. Всі воєначальники стверджують, що в населеному пункті вести бій набагато складніше, ніж в полі. Під час боїв за Рудник Червоногвардійський ворожий кулемет перегородив шлях нашим воїнам. Тоді Олександр Кіров, не дивлячись на серйозне поранення, стікаючи кров'ю, затулив власним тілом той кулемет. Завдяки йому Рудник було взято. За бойовими частями продвигались медсамбаты. Госпитали размещали в более-менее подходящем строении, а в полях разбивали армейские палатки. В далеко не стерильных условиях, при нехватке лекарств, перевязочных материалов и необходимого питания, врачи возвращали к жизни наших солдат. Когда привозили тяжелого, буквально все – медсестры, санитарки, поварихи – спешили на помощь. Без их самоотверженного труда наші потери на фронтах були гораздо більше. Дуже тяжкий був труд. Дуже тяжкий був. І люди працювали откровенно, ніхто нікого не питав, що чи вихідний, чи щось болить. По 5 суток не виходили з відділення, бо треба було. І стірка потрібна, а бинти як? Бинти стирали тільки так, де скверні викидали, там палили. А то все стиралось і скачувалось, тому що поминутно треба було. Ну як, я тільки знаю то, що як оце ранений лежить, вже йому там скоро виписуватися, і тільки на фронт. Якщо в запасний полк, це біда. Тільки в час, тільки на фронт і все. Переможну ходу радянської армії вже ніхто не міг зупинити. В Київському архіві є документ за підписом заступника голови Криворізького міськвиконкому Попова. Це доповідна записка про визволення центральної частини Кривого Рогу. 21 лютого 44 року визволили станцію і селище Кагановича та 7-й кілометр. 22-го – станцію Довгинцево та прилеглі селища – Соцмісто, селища Шевченка, Дзержинського, Чкалова і весь центрально-міський район. 23 лютого – ворога вибито з Мопру та селища Першотравневе. 24-го визволили Змичку та Всебратське, 25-го – Карачуни.
29 лютого 1906 року закінчилися бої, які тривали понад 3 місяці. Повністю грудень, січень, лютий, хоча починалися навіть ще з листопада. Німецькі війська потерпіли велику поразку. Поразку не тому, що вони залишили цю територію, а те, що вони цю територію вже ніколи би не відновили її. І для Німеччини, яка втратила Криворізьку залізну руду Німець-Марниць, був шлях тільки до повного розгрому. Тому що німецька військова промисловість позбавлена була притоку сировини. Німецьке командування і політичне керівництво Німеччини в особі Гітлера втратило можливість деблокади кримського групування німців. І доля кримської групування німецько-румунських військ була вже вирішена. Чи коли? Чи в квітні, чи в травні. Доля вже їх була визначена. А це вже була втрата престижу Німеччини в Румунії і Болгарії. В результаті переможної операції було розгромлено 12 дивізій противника, в тому числі 3 танкові та 1 моторизована. А це 200 тисяч солдат і офіцерів та велика кількість військової техніки. Знищивши Нікопольський плацдарм і відкинувши ворога від Дніпра, радянські війська позбавили німецько-фашистське командування останньої надії на відновлення зв'язку з блокованою в Криму 17-ю армією. Значне скорочення лінії фронту дозволило нашому командуванню визволити сили для оволодіння Кримським півостровом. Життя в Кривому Розі налагоджувалося швидко. Вже з 23 лютого на вулиці Леніна почали працювати міськвиконком та міський комітет партії. Розпорядження номер 1 про санобработку місцевого населення. Тобто військові частини давали спеціальні похідні бані, організовували і так звані прожарочні машини. Друге розпорядження нашого міськвиконкому 23-м числом датовано про те, що без дозволу міськвиконкома жодна організація не має права займати уцілевшие поміщення в місті Кривому Розі. У той же день міліція прибула, і міліція зразу видала наказ про чергування, ночне чергування у місті, таке-таке інше, патрулювали військові. Друге розпорядження було про відновлення роботи управління піщеторга, про початок роботи пікарні на Червоній, про початок роботи санстанції, про облік місцевого населення. Пропонувалось зареєструватися і пропонувалось зразу дати всім роботу для відновлення міста і так далі, і так далі. Демографічна картина воєнних літ міста Кривого Рога до сих пор не написана. Согласно дослідженням історика Віталія Стецькевича, до воєнного міста проживало 210 тисяч чоловік. В кінці 45-го – 120-130 тисяч. Таким образом, по самым скромным подсчетам, в годы Великой Отечественной войны город потерял порядка 80 тысяч своих жителей. Відразу після визволення Кривого Рогу від німецько-фашистських загарбників на розі вулиць Карла Маркса та Леніна відбувся урочистий мітинг. Моя тіточка стояла з портретом Сталіна великим. Виступало багато людей, всі були дуже раді. Там особливо вітали людей у формі. Це були герої. Про що там вони говорили? Ну, слава великому нашому вождю. Про це говорив кожний. Розумієте, портрети були переважно Жукова. Це я добре пам'ятаю. Боже, як ми кричали одне до одного, зустрічаєш, не знаєш ту людину, хватається, плачеш, голосиш і все. Ну, в общем, це було страх, як вже війна, ми так і були раді. Очень, та ви що? Ми плакали. Я зараз плачу. Thank you.
Украинского фронта в результате наступления сегодня, 22 февраля, штурмом овладели городом Кривой Рог и районом Криворожских рудников. Столица нашей Родины – Москва. От имени Родины салютуя доблестным войскам 3-го Украинского фронта, овладевшим городом Кривой Рог, 20 артиллерийскими залпами из 224 орудий. Вечная слава героям! Пролетели года, отгремели бои, отболели тяжелые раны твои, но далекому мужеству верность храня, ты стоишь и молчишь у святого огня. Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Почему же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как ручья, плещет вечный огонь. Говорят, что не плачет солдат, он солдат, и что старые раны к ненастью болят. Но вчера было солнце, и солнце с утра. Что ж ты плачешь, солдат, у святого костра? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Почему же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как ручья, плещет вечный огонь. Посмотри же, солдат, это юность твоя. У солдатской могилы стоят сыновья. Так о чем же ты думаешь, старый солдат? Или сердце горит, или раны болят? Ты замер, на сердце ладонь и в глазах, как ручья, плещет вечный огонь.